Вітаю вас, друзі! Цієї ночі українські безпілотники знову вже вкотре атакували так звану Російську Федерацію. Влучання були у районі аеродрому Волгограда. Кто может подсказать, что у вас там горит? Я просто не вижу. Пожалуйста, такой дым вообще жесткий. Інформація про результати атаки потребує уточнення, а тим часом росіяни почали усе активніше відключати мобільний інтернет для того, щоб протидіяти українським дронам. Російські чиновники запевняють, ситуація повністю контрольована, не треба панікувати, усе буде добре. С сегодняшнего дня в радиусе 5-километровой зоны ПАО «Аэропорт Братск» вводится временное ограничение использования мобильного интернета. Понимаю, что это вызывает определенные неудобства, но прошу всех сохранять спокойствие. І можна було би, звісно, посміятися із росіян, але треба відзначити, що наш противник дуже активно намагається протидіяти українським безпілотникам у той час, як у нас є багато проблем, які необхідно вирішувати. Але знаєте, де іще є зараз проблеми із інтернетом? У Ірані. Зробили це для того, щоб запобігти повстанням та проведенню операцій ізраїльської армії. До речі, щодо операцій ізраїльської армії, Скабєєва вже навіть і не запам'ятовує, хто у Ірані начальник Генерального штабу, тому що усе одно вони усі дохнуть. Третий по счету начальник Генштаба. Двух предыдущих за последние 7 дней просто убили. Ну а для того, щоб дохли російські окупанти, я закликаю вас узяти і терміново закинути на поточний русоріз. Донатимо пану Стерненку, віримо в ЗСУ, слава Україні! Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Донатьте, закликайте донатити ваших знайомих, друзів та сусідів. І ще підпишіться на мій канал, якщо чомусь невідомо чому ви досі не підписалися. Сьогодні вранці, так само як і вчора, Іран завдавав ударів балістичними ракетами по Ізраїлю. Одне із влучань прийшлося на військовий шпиталь. У свою чергу ізраїльська авіація панує у небі над Іраном і продовжує завдавати ударів по столиці, по Тегерану. La visione Tehran. Куди подівся аятолла, усе ще не ясно, але учора Іран, напевно, із відчаю вирішив запустити по Ізраїлю балістичну ракету середньої дальності, такий собі аналог російського «Орєшніка». Називається вона «Саджіл». Утім, ракета не досягла своєї цілі, її було збито іще на підльоті, жертв і руйнувань, за заявою ізраїльської сторони, немає. Ви, напевно, запитаєте, а що там росіяни, адже Ізраїль атакує союзника так званої Росії – Іран. Росіяни жують соплі. Один із заступників Лаврова застеріг Сполучені Штати Америки від військової допомоги Ізраїлю, а то інакше так звана Росія зовсім нічого не зробить, а Захарова бідкається. Это удар прицельный по ядерным объектам мирной гражданской инфраструктуры. І це заявила мерзота, яка представляє так звану Російську Федерацію, ту саму Російську Федерацію, яка захопила Запорізьку атомну електростанцію і завдавала ударів по Чорнобильській атомній електростанції, точнісінько по саркофагу. До речі, Іран російським дроном. Пропагандистам настільки боляче дивитися на те, що відбувається із Іраном, що вони випадково проговорилися. Сказали правду у себе на телебаченні, що так звана Росія допомагає Ірану із ядерною програмою. Иран теряет то, что с нашей помощью он выстраивал, начиная с 95-го года, а фактически основа еще при шахе. Та у цьому конкурсі жалюгідності однозначно перемагає Владімір Путін. Бо дивіться, Ізраїль атакує Іран. Іран є союзником так званої Росії. Вони он там навіть папірець нещодавно підписували. А Владімір Путін мовчить і не коментує. Тільки учора, коли його вже журналісти запитали, що він думає про можливість ліквідації аятолли, він відмовився від коментарів. Я надеюсь, что это будет самым правильным ответом на ваш вопрос. Я даже обсуждать такой возможности не желаю. Не хочу. Ну, они уже самые одновременно, откровенно это обсуждают. Господин Трамп, господин Нетаньяху. Я все это слышу, но я
даже обсуждать этого не хочу. Для того, щоб і росіяни не переживали за Іран так само, як Владімір Путін не переживає, пропагандисти почали розповідати, що нічого страшного, плювати, що там із тим Іраном. России вот глобально ничего не угрожает. Да и плевать абсолютно. Тут вообще все равно. Да, плевать. Зате не наплювати американському президенту Трампу. Він перейшов до дуже войовничої риторики. Цей яструб вимагає капітуляції Ірана. Ми не шукаємо припинення вогню. Ми шукаємо тотальну, повну перемогу. Знову ж таки, ти знаєш, що таке перемога? Немає ядерної зброї. І на цьому тлі у команді Трампа стався справжній розкол. Про Ілона Маска ми вже й не будемо згадувати. Невідомо, хто це такий і яке він має відношення до Трампа. А от я нагадаю, що Такер Карлсон Трампа розкритикував. Я думаю, що ми побачимо кінець американської імперії. Очевидно, інші нації хотіли б цього, і це ідеальний спосіб підірвати Америку на берегах Ірану. Але це також покладе край, я вважаю, президентству Трампа фактично його закінчить. Трампу це вже ж не сподобалося. Він назвав Такера божевільним і почав із нього відверто насміхатися, кажучи, що нехай він там щось на телебаченні порозповідає, бо Карлсона свого часу вигнали із Fox News. Я не знаю, що каже Такер Карлсон. Хай з'явиться на телебаченні і скаже це так, щоб люди слухали. Дякую. Війна всередині команди Трампа перекинулася також і на американський аналог Гіллі Киви. Мерджорі Тейлор Грін заступилася за Такера Карлсона. Він беззастережно вірить у те саме, у що вірю я. Що якщо ми не будемо боротися за свою країну та свій народ, то у наших дітей і внуків просто не буде ніякої країни. Але це був тільки початок громадянської війни всередині МАГА, тому що Лора Лумер, це іще одна пропагандистка Трампа, виступила проти Тейлор Грін і Такера Карлсона. Його звільнили з Fox News, і він тоді панічно боявся, що Трамп знищить його кар'єру, коли стали відомі його повідомлення, в яких він писав, що ненавидить Трампа. Репутація Такера щойно зруйнувалась, бо він вирішив продатися сумнівним арабам. Нам із вами, звісно, усе це вигідно. Чим менше проросійських дегенератів буде навколо Трампа, тим краще. Чим слабші будуть позиції Трампа всередині Сполучених Штатів Америки, тим більше ми зможемо розраховувати на допомогу Америки. А Карлсон, зрештою, наче як вибачився, але це не точно. Такер приємний хлопець. Він зателефонував і вибачився на днях, тому що думав, що сказав дещо занадто різке, і я це оцінив. Повернімося до питання Ірана. Деякий час тому Владімір Путін пропонував Трампу свої посередницькі послуги, але президент Сполучених Штатів Америки відкинув пропозицію Путіна. Він насправді запропонував допомогти посередництву. Я сказав, зроби мені послугу. Будь посередником у себе. Давай спочатку займемося Росією. Добре? Я сказав, Владимир, давайте спершу займемося Росією. Та як ми із вами знаємо, Владімір Путін не збирається завершувати російсько-українську війну. Навпаки, росіяни усе частіше б'ють по українських житлових будинках. І після атаки на Київ, де росіяни вбили більше 20 людей за один раз, Владімір Путін заявив, що це був військовий об'єкт. И удар был не по жилым кварталам, а по объектам оборонно-промышленного комплекса. По заводам, которые производять воєнну техніку. Брехня Владіміра Путіна є настільки очевидною, що її не сприймають навіть на китайському телебаченні, де прямо сказали, що російська ракета влучила у житловий будинок. Одна ракета влучила прямо в дах 9-поверхового житлового будинку, пробивши до підвалу, весь вхід під'їзду обвалився, знищено понад 40 квартир. Та і я маю нагадати, що самі росіяни зізналися у тому, що вони завдали удару по житловому будинку. Але Владіміру Путіну, напевно, про це ніхто не розповів, він не в курсі. Да, попадают иногда в дома все. Так бывает. Хотя мы прекрасно понимаем, что российская армия не целится, то специально это совершенно бессмысленно, это просто нелепость. Да? Бывают разные ситуации. Поїхавший старий дегенерат Владімір Путін і далі розповідає казочки, що він не планує розв'язувати ніякі нові війни, не планує атакувати Європу, і у той самий день його ж пропагандисти кажуть протилежне. Легенда о том, что Россия собирается нападать на Европу, на страны НАТО, это вот та самая невероятная ложь, но это же мы понимаем, что это бред. Европа с нами пытается воевать, будет уничтожена. А що стосується прямих переговорів із Владіміром Путіним, то він і далі від них відмовляється і розповідає нам із вами давно знайому казочку про нелегітимність. Вопрос не в этом. Вопрос, кто будет подписывать документ. Но если первое лицо нелегитимное,
вся система власти становится нелегитимной. Там прописано, ну, почитайте внимательно. До речі, сам Владимир Путін є якраз нелегітимним правителем так званої Російської Федерації, тому що і так звані вибори відбувалися із суттєвими порушеннями, і у тому числі на тимчасово окупованих територіях України, а іще свого часу він вперше очолив так звану Росію не завдяки виборам, а тому, що його призначив Єльцин. Там прописано, ну, почитайте внимательно. Менше із тим. Для нас із вами тут немає нічого принципово нового. Так звана Російська Федерація хоче й далі вести війну проти України. А це означає, що ми маємо тільки посилити підтримку нашого війська. І завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще 355 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми, взвод безпілотних авіаційних комплексів «Соловей» 146-го окремого батальйону, висловлюємо подяку спільноті Стерненка, а також пану Стерненку за передані 50 таких чудових 10-дюймових FPV-шечок, які пришвидшать нашу майбутню перемогу. Донатимо пану Стерненку, віримо в ЗСУ, слава Україні! Дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 дронів, які допоможуть нам виконувати завдання на Донецькому напрямку. Група «Химери» дякує благодійному фонду спільноти Стерненка за надані зенітні дрони. Тепер ми будемо нищити ворога не тільки на землі, а й в повітрі. Слава Україні! Батальйон безпілотних систем 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади дякує спільноті Стерненка та всім, хто долучався до збору на ці файні дрони від Fly System. Ми будемо далі нищити ворога. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Велика подяка спільноті Стерненка за дрони! Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Ми – бійці 43-ї окремої механізованої бригади, батальйон Небесна Мара. Дякуємо спільноті Стерненко та особисто Сергію Стерненко за 50 дронів Hunter D1. Ми, воїни підрозділу Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані дуже особливі дрони, які дозволять нам нанести удар ворогу там, де він не очікує. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Проти нас воює сильний противник, але він себе багато в чому переоцінює. Ми маємо іще більше передати нашим воїнам дронів камікадзе, маємо надзвичайно велику кількість нових запитів, тому я прошу вас, продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.